податкова отримує інформацію про доходи від поштових операторів. Наприклад, у рішенні Вінницького суду від 2 липня 2020 року пише: Цитую: враховуючи отриману податкову інформацію, ТОВ Постфінанс, яка зараз називається Новопей, встановлено, що фізична особа платник податків у 17-18 роках регулярно та системно здійснював діяльність через тов Новопошта. Я довго рився в реєстрі судових рішень і знайшов серію аналогічних справ. Зараз їх і будемо обговорювати. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб повністю безкоштовно отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролику. Чому інформація про те, що поштові оператори видають дані на запит податкової, важлива? Бо такі доходи треба грамотно відобразити в кінці року у своєму звіті. Ми зараз з вами обговоримо судові рішення та побачимо, як податкова отримувала інформацію від пошти на свій запит. Почнемо прямо із рішення, прийнятого апеляційним судом у Львові. ФОП працює у 17-х та 18-х роках та декларує певний дохід. Податкова надсилає запит ФОПу та постфінанс, який Зараз називається на і бачить, що ФОП в декларації відобразив меншу суму доходів, ніж провів по постфінансу через нову пошту. Постфінанс на запит податково відповів, що ФОП у 2017 році провів угод на суму 48 мільйонів, а в 18-му на суму 23 мільйони гривень. Очевидно, податково внаслідок таких величезних сум проводить перевірку, складає акт перевірки, в якому доходить до висновку, що ФОП перевищив ліміт доходу та позбавляє такого ФОПа спрощенки. Хочу заакцентувати, що ми можемо бачити, що по суті ця і інші справи, які я буду показувати, мають основний доказ лист від PostFinance, який зараз називається Novapay, в якому компанія надала інформацію про конкретний оборот. Конкретної людини насправді податкова програла справу в суді, оскільки не змогла підтвердити, що кошти справді були фізично передано від постфінанс до підприємця, а підприємець надав книгу обліку доходів, виписку з банку, тобто обов'язкові первинні документи, які передбачає податкове законодавство, та доходу в таких документах в такому розмірі виявити не вдалося. А лист від постфінансу суд вважав недостатнім доказом. Я не буду спішити з висновком по цій справі, а зараз розкажу. Ще серію інших судових справ, і потім в кінці відео зробимо вже глобальний висновок на основі серії судових справ. Хочу показати та чітко обмалювати структуру, по якій проводиться перевірка інформації від пошти. Так, напряму нова пошта інформацію не передавала, але підконтрольна їй постфінанс передала інформацію на запит податкової, після чого податкова проводить перевірку і встановлює факти порушення. Хочу ще раз швиденько нагадати, що вже почався набір на традиційний щорічний марафон звітності для. fop В межах марафону ми подамо звітність для всіх груп фопів, обговоримо проблемні питання обрахунку доходів, в тому числі і від поштових операторів та касових апаратів. Звичайно, обов'язково буду відповідати на всі ваші питання та всім учасникам гарантується сертифікат після завершення. Бронюйте місце по промокоду марафон 24 до 20 грудня та отримайте знижку 10%. Кількість місць, до речі, обмежена, а лінк із зі всіма деталями є в описі до цього відео. Дуже подібна судова справа. Слухалася вже і у верховному суді. Податкова відправила запит ФОПу, який закрився, і проінформувала, що вона має чітку інформацію, що через нову пошту після закриття свого ФОП він ще отримував доходи та не задекларував їх. Інформацію підтверджує листом, звичайно, що від постфінансу. Ну і, звичайно, після цього зразу проводить перевірку такої людини. Тобто, бачимо перший письмовий запит податкової, потім перевірка, загалом два етапи. В даному випадку податкова констатувала факт, що знає тільки завдяки інформації від Постфінанс, що фізособа отримала готівку в розмірі 3,9 млн грн, а з них податок не сплачений, і річна декларація фізособи не подана. Верховний суд доходить до висновку, що сам лист. Від постфінанс не є документом, що чітко окреслює обставини та встановлює походження коштів. Згідно податкового законодавства, має перевірятися саме накладні чеки, випуски з банків та договори. А їх податкова не долучає. Отже, повний цикл доказової бази про отримання доходу не надано. В Харкові теж насправді була подібна справа, де пошта передала інформацію на запит податкової. У ході розгляду справи судом встановлено, що обласна харківська податкова отримала лист від Центральної Державної фіскальної служби України щодо відпрацювання платників податків, які здійснюють поштові відправлення товарів із залученням товнова пошта. До речі, я знаю, що ви любите працювати завжди з першим джерелом, і посилання на кожне рішення суду, про яке я розказую, звичайно, що залишаю в себе в телеграм-каналі. З відповіді Товного пошта вбачається, що на запит Державної фіскальної служби України компанією була надана інформація щодо обслуговування особи із наступним переліком інформації: передали вид вантажу, вагу, опис, оголошену вартість одержувачів вантажу, а також форми розрахунків. Податкова отримала інформацію, що отримувачем коштів з нової пошти є саме приватна особа, яка отримувала готівку. Проте податкова перевірка, що дуже важливо, була призначена саме на ім'я ФОП і під час суду платник податків аргументував, що у нього відсутні реальні можливості реалізації такої кількості товарів. Зокрема. Відсутні працівники немає приміщення для збереження такого об'єму товару, відсутні пов'язані з бізнесом витрати, немає контрагентів, які б могли постачати необхідну кількість комплектуючих. Тому висновок про отримання доходу саме від здійснення господарської діяльності не ґрунтується на фактичних обставинах справи та не підкріплюється реальними доказами. Це висновок суду. До яких висновків за результатами цього аналізу судових рішень ми з вами можемо дойти? Так, по перше, дійсно податківці можуть посилати запит до постфінанс. Нова чи будь-якої іншої фінансової організації про те, щоб вони надали інформацію про доходи конкретної людини. Такі організації раніше точно надавали таку інформацію про доходи, але поки що ми перестали це бачити десь починаючи з 2021 року. Знову ж таки, може бути нюанс в тому, що поки люди не оскаржували результати цих перевірок і тому таких листів в реєстрі ми не бачимо. Що дуже важливо, сам лист від фінансової організації про те, що вони виплачували дохід конкретній людині, суди не сприймають. Повноцінним доказом і вимагають супутні докази типу виписок з банків, документів від контрагентів, підтвердження здійснення бізнесу і так далі, щоб замкнути цикл всієї доказової бази. Тобто, як бачимо, бізнесу в більшості на сьогоднішній момент вдавалося відбутися легким переляком і судовою справою. Але якщо приймуть закон, коли фінансові організації будуть змушені передавати інформацію про відкриті облікові записи в податкову, саме в цей момент ситуація може кардинально змінитися, і ця інформація буде доказом. Також хочу вам показати запити про нараховані та виплачені доходи на користь ФОПів, які ми беремо в кінці року, щоб підготувати звітність. І можемо бачити, що у багатьох підприємців, які працюють з новою Поштую чи Укрпоштою, дані про виплати від поштових операторів на ФОП чи фізособи фіксуються. Тобто нова пошта чи Укрпошта про цю інформацію подає звіти 4DF, в яких визначає суму виплати на користь ФОПа чи фізособи. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на мій наступний ролик, впевнений, він вам буде корисним. Побачимось в наступному відео.